Учні другої гімназії виконують завдання літературного квесту, який для них організувала Центральна бібліотека. Старшокласники у різних локаціях міста шукають обгортки від книг, щоб згодом за ними відгадати кодове слово. Ми блукаємо містом, шукаємо книжки, і нам потрібно знайти код. І код – це буде розгадка нашого квесту. Раніше всі сиділи і читали лекції. Лекції наразі нашій молоді не цікаві. Тому я вважаю, що використання таких гарних квестових способів пізнавання міста доволі класно. Цим квестом стартував літературний фестиваль «Слово єднає», який проходить у Хмельницькому вже вп'яте. Фестиваль надзвичайно багато включає в себе заходів. Дуже важливо для молоді показати себе, заявити про себе. Для досвідчених письменників, поетів, літераторів це можливість нагадати про себе. Ми об'єднали це наші зусилля для розвитку саме літературного процесу в місті Хмельницькому і на Хмельниччині. Щороку фестиваль відвідують відомі письменники не лише області, а й усієї країни. У попередні роки це були брати Капранови та Василь Шкляр. А цього року до міста завітають подружжя письменників Володимир Лис та Надія Гуменюк. Володимир Лис, справді, він вибух якраз романом «Століття Якова». От потім посипалися і інші романи. Окрім Володимира Лиса буде Надія Гуменюк. Вони справді унікальна сім'я. Все-таки писати у хаті, щоб мати двох письменників – це великий подвиг. Частина фестивалю пройде на колесах. Організатори та письменники відвідають не лише міські, а й сільські бібліотеки громади. Ви знаєте, що тепер уже до міста Хмельницького приєднано багато населених пунктів. Ми маємо Хмельницьку міську територіальну громаду. І, власне, заплановані виїзди літературного такого десанта в певні населені пункти нашої громади. Фестиваль триватиме 2 тижні і завершиться під час святкування Дня міста. Детальніше із його програмою можна ознайомитись на сайті управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.